В одній з ігрових кімнат Тернополя для дітей з інвалідністю організували свято «У серці весна». Аніматори грають з ними в ігри. Сюди разом із 9-річним сином Макаром прийшла Ольга Воробйова. Діагноз у нього ДЦП, спастичний тетраперез. Він не ходить, але все розуміє. Він вже в нас шкільного віку і вже би мав ходити в школу. Але так як його діагноз йому це не дозволяє, і, на жаль, ми зараз в школу не ходимо. Він хлопчик розумний, він тягнеться до дітей, він дуже хоче активним бути, дуже хоче навчатися різним мультикам, різним розвиваючим іграм. Разом із 8-річною донькою та Мілою на свято також прийшла Ірина Богданова. Жінка розповідає, в дитини рідкісне захворювання – лейкоенцефалопатія. Більшість часу ми завжди проводимо вдома, особливо зимою. І коли такі свято організовується, вона навіть як відчуває, ніби вона кудись їде, що вона вже не вдома. Ми сьогодні їхали по дорозі на це свято, вона посміхалася, така весела була. І взагалі, якщо якісь фотосесії проводять, щось, вона ніби нічого не може сказати, але вона все рівно якісь емоції передає, вона це відчуває. І ми приїжджаємо, навіть коли тут аніматори танцюють, до неї хтось підходить, вона тішиться, їй це подобається. Вона хоче, щоб для неї інші дітки були, щоб не було вдома закрито. Ці свята дуже важливі для таких діток. Участь у заході взяли 20 сімей, які виховують дітей з інвалідністю, розповідає голова громадської організації «Їжачок» Ольга Гумен. Хотілося б об'єднати нас і трішки дати емоцій, трішки витягнути сім'ї з домашньої ізоляції, бо багато з наших сімей діток на індивідуальному графіку навчання знаходяться практично 4/7 сімей в 4 стінах. Ольга Гумен каже, сама виховує дитину з інвалідністю, тому в листопаді минулого року вирішила заснувати організацію «Їжачок». Створили її для психологічної підтримки сімей з дітьми першої групи інвалідності. Зараз вона об'єднує 40 сімей. Волонтери «Їжачка» пройшли навчання від міжнародної організації ЮНІСЕФ і планують створити центр денного перебування для дітей. Зараз шукають приміщення для закладу, розповідає Ольга Гумен. Син відвідує школу спеціально по 2 години 2 рази в тиждень. Цього нам замало. І я розумію, що дитина росте. Я старшою, і потрібно буде все-таки базові ці послуги включати в громаду, бо діток щороку збільшується кількість, і ми не можемо сидіти вдома в ізоляції в той час, коли весь світ рухається в напрямку безбар'єрності, доступності, інтегрується в соціум. Долучилися до свята й інші громадські організації, а також фермерське господарство з Тернопільщини. Вони передали дітям продукти, засоби гігієни, канцелярію та іграшки. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль.